Ну і з нами на зв'язку є голова Станично-Луганської районної військово-цивільної адміністрації Юрій Золкін. Пане Юрію, доброго ранку, вітаємо вас в етері четвертого. Доброго дня. Ну от ми навели до власне ті дані і ту статистику, яку передають ДСНСники у штабі операції об'єднаних сил. Також маємо дані. Чи можете ви підтвердити усе це? От за вашою останньою інформацією, що власне яка ситуація зараз з гасінням, з тлінням? Ситуація станом на зараз цілком контрольована. Везде розставлені спостережні пости, ДСНС, лісової охорони. Є поодинокі очаги тління, відкритого вогню немає. Спостерігаємо, чергуємо, тому що розвиток подій може бути насправді не дуже гарний, тому що вітер є насправді. Вся ця територія дуже забруднена вибухонебезпечними предметами, і тому працювати в цих лісових масивах не зовсім безпечно. Тому зараз спостерігаємо, по ситуації будемо реагувати. Штаб працює цілодобово, залучена дуже велика кількість техніки підрозділів ДСНС, працює лісова охорона. Пожежна охорона лісом Слипського господарства, допомагають нам залізничники, допомагають військові, працюють всі. Пане Юрію, а поясніть нам, будь ласка, як людина, яка є на місці, наскільки далеко житлова зона, житлові будинки від осередків займання і тління? Через село Балатина пожежа пройшла через само село. Ми там врятували, по інформації на вчора, всі будинки житлові, але вчора, на жаль, знайшли три будинки, які були окремо в лісовому масиві побудовані, і там люди жили, і, на жаль, будинки згоріли, три будинки. Однак от сьогодні ми починаємо розбиратися, жодних правоустанавливаючих документів у людей, на жаль, немає на ці будинки. В самому селищі Станиці Луганська, в районному центрі, вогонь зайшов, знову ж таки, через територію, яка не розмінована, не обстежена, дійшов до самого селища. І на окраїні селища ми його зупинили. Згоріло декілька будинків, зокрема в Станиці згоріло 13 будинків, але всі будинки, в яких люди не проживали постійно. Там, де люди жили, всі будинки рятувальники рятували. Пане Юрію, ви сказали, що вогонь пройшов через зону, яка не була розмінована, і знаємо, що 1 вересня, коли лише були повідомлення про те, що зайнялися трав'яні настили, говорили про те, що були вибухи. Чи багато їх було і чи є нині ризики, що таке може поновитися, повторитися, тому що знаємо, що і рятувальник один був поранений внаслідок цих вибухів? Так, під час пожежі це спостерігав і керівник області Сергій Гайдай, коли був присутній здесь безпосередньо на місці ліквідації пожежі. Вибухи не припинялися ні на хвилину, тому що це самісінька передова, це нуль, щоб ви розуміли. І ця територія зовсім не обстежена, тому вона буквально нашпігована вибухонебезпечними предметами. А які джерела займання саме? Тому що розуміємо, дуже небезпечна зона. Це сталося внаслідок спеки, чи розглядають якісь інші варіанти, чому з'явився вогонь? Правоохоронці повинні під час розслідування все це з'ясувати, але я не виключаю навмисне підпал окупантами, тому що, на жаль, ми спостерігаємо наступну ситуацію. Є деяка закономірність. Коли вітер дує в напрямку північному, тобто в нашу сторону, от за цих умов завжди від лінії фронту розпочинаються пожежі. І це вже на протязі трьох років продовжується. Це не дивно. І також і ці пожежі
1 вересня жежа розпочалась на лінії фронту, на лінії болота нам теж на лінії фронту, там метрів 400 до окопів окупантів. Розпочалась пожежа трави сухої, і потім пожежа пішла далі. Тому з лінії фронту все розпочинається, а виставки повинні зробити правоохоронці. Пане Юрію, чи немає ще розуміння того, яких саме збитків ця пожежа і це займання завдало бюджету, державному бюджетам, місцевим? І от ви зазначили про те, що на деякі споруди, які вигоріли, в людей немає правовстановлюючих документів. Чи означає це те, що вони не отримують компенсації? Ну, по цим випадкам будемо займатися окремо, тому що люди по факту жили, яким чином побудована була ця хата. І, ну, єлі взагалі, ну, в природі існують якісь хоч документи на будівництво цієї хати, або немає, це по-перше. По-друге, зараз цим займається селищна рада Станічна Луганська та сільська рада Валуцька. Займається визначенням ущерба, який вчинен громадянам. Стосовно ущерба є лісомисливського господарства і взагалі, ну, дуже важко буде підрахувати це насправді. Чому? Тому що це зона не обстежена, тому що обстеження ми провели лише за допомогою квадрокоптера, але пройти вглиб і проводити більш детальне обстеження – це небезпечно. Почули вас. Дякуємо, пане Юрію, за включення. Спасибі за останню оперативну інформацію. Нагадаю нашим глядачам, що до нас вмикався наживо голова Станично-Луганської районної державної військово-цивільної адміністрації Юрій Зубов.